Підбиваємо підсумки середи. В студії працює Світлана Комлєва, про що вже готові розказати журналісти нашого телеканалу. Дивіться коротко в анонсі. Юрій Луценко про рівень злочинності. Вакцинувати чи ні – ситуація з захворюваністю на кір. Співпраця триває, черговий меморандум. Срібний мольберт – перший етап конкурсу. Заборона полювання – період реву оленів. 105-й день народження – поважний ювілей. Відсьогодні уряд розпочинає процес виплат підвищених пенсій. Про це під час засідання Кабінету міністрів повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. 11 жовтня в Україні набув чинності закон про пенсійну реформу за винятком деяких положень. Документ опублікували у виданні «Голос України». Закон передбачає, що положення про підвищення пенсій застосовуються вже з 1 жовтня поточного року. Як відомо, 3 жовтня Верховна Рада ухвалила урядовий проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій. Документ, зокрема, передбачає проведення осучаснення пенсії і підвищення мінімального страхового стажу для виходу на пенсію з 15 до 25 років. Тож більше 9 мільйонів пенсіонерів відсьогодні отримуватимуть підвищену пенсію. Для 5,5 мільйонів українців вона підвищиться в середньому на 700 гривень. Кабінет міністрів затвердив план заходів щодо впровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування на 2017-2018 роки. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні уряду. Згідно з проектом, в першому кварталі 2018 року планується розробити і подати законопроект про визначення розмірів страхових внесків і бази нарахування страхового внеску до системи накопичувального пенсійного забезпечення, який має визначити правила і загальні вимоги до програм обов'язкової та добровільної участі в накопичувальній пенсійній системі. Уряд виділив 100 мільйонів гривень з резервного фонду для проведення заходів, пов'язаних з підвищенням рівня захищеності об'єктів зберігання боєприпасів. Проект розроблений з метою виділення з резервного фонду коштів на виконання робіт по підвищенню захищеності наших об'єктів, доповів міністр оборони України Степан Полторак. Після чого рішення було ухвалено урядом одностайно. На Закарпаття навідався генпрокурор Юрій Луценко. Під час брифінгу він наголосив, в області досі не зупинили хвилю тяжких злочинів. Підняв питання і незаконного грального бізнесу. Подробиці у наступному сюжеті. Під час зустрічі з журналістами Юрій Луценко повідомив про внутрішнє розслідування Генеральної інспекції Генеральної прокуратури на Закарпатті. Результатом стало відкриття досудового розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 364, а саме зловживання владою або службовим становищем щодо керівництва Тячівської місцевої прокуратури. Йдеться про крашування грального бізнесу в місті Тячів. Був затриманий та доправлений сюди до Ужгорода керівник Тячівської прокуратури за підозрою, за ознаками дій, що ймовірно можуть кваліфікуватися як службова недбалість або навіть зловживання. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури на функціонування, відкрите функціонування в невеликому місті багаточисельних гральних закладів, а також на покривання незаконної вирубки лісу. Говорили на брифінгу і про незаконну вирубку лісу. За словами Юрія Луценко, Тячівська місцева прокуратура закрила 3 кримінальні провадження щодо незаконної вирубки. На вимогу Генеральної прокуратури відновити провадження ніяких слідчих дій так і не було проведено, а винні не покарані. Однак в цьому напрямку є позитивні результати. Можливо, для вас буде доброю новиною те, що буквально на цьому тижні був затриманий і буде відповідати цілий керівник обласного лісового господарства Буковини. Якщо не помиляюся, це було 2-3 дні тому. Він також був в розробці прокуратури, там спрацювало. Коли спрацює в Закарпатті? Тоді, коли велика риба почне хапати чужих черв'яків, поки що не хапає. Ви знаєте, інколи навіть попередження спрацьовує профілактично. Що стосується найбільш резонансних справ в краї, зокрема корупційних, то Юрій Луценко задоволений роботою органів прокуратури. Однак констатує, в Закарпатті, як і в будь-якому іншому регіоні, проблема одна й та ж. Судовий процес займає досить тривалий час і не завжди приносить бажаний результат для суспільства. На жаль, конкретних рішень судів
про засудження з реальним позбавленням волі є лише десятки. І це дає мені не тільки можливість, а просто необхідність говорити. Ми мусимо активно всі разом суддями зробити все, щоб суспільство отримало сигнали про відповідальність корупціонерів. Причому, коли мені кажуть, що це ви тут розказуєте про дрібізок, про того чиновника, от почніть зверху, і знизу, бо кожен хабар – це ракова клітина, яка з'їдає країну. Велику увагу генпрокурор приділив вже екс-керівнику військової прокуратури Ужгородського гарнізону, а нині прокурору АТО Олегу Цицяку. У присутніх була низка претензій до останнього, на які Юрій Луценко відповів. Якщо новий прокурор сил АТО найближчим часом не покаже бажаних результатів, буде звільнений. А всі докази щодо його можливої неправомірної діяльності генпрокурор порадив надати прокуратурі для перевірки. З Ужгорода Юрій Луценко відправився з робочим візитом до Івано-Франківська. У Словаччині судять банду прикордонників, яка переправляла нелегалів. Як інформують словацькі ЗМІ, саме українець був головним організатором цієї схеми. Однак перед судом наразі постав інший його співвітчизник, бо інших 7 учасників банди ще розшукують. Резонансну справу почали розглядати у понеділок 9 жовтня в окружному суді міста Кошиця, куди її передала прокуратура після завершення розслідування. У ході розгляду справи стали відомі нові подробиці. До банди входили 2 колишні працівники поліції, які працювали на кордоні пункті пропуску Вишнє-Нємецьке, та 3 діючі правоохоронці. Усі вони разом з іншими членами банди перебувають у розшуку. 6 громадян Ємену та 1 суданця затримали сьогодні вночі на Ужгородщині прикордонники у ході спільних з оперативниками заходів по протидії переміщенню через кордон незаконних мігрантів. Зі слів затриманих, вони прибули з далеких країв, щоб потрапити до країн ЄС у пошуках роботи. Наразі правопорушників доправили до пункту тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Попередили спробу тютюнової контрабанди. На Закарпатті прикордонники затримали 2 українців з контрабандними цигарками. Наряд відділу Косино Мукачівського загону зупинив 2 чоловіків 32 та 50 років, які намагались незаконно перетнути державний кордон. З собою вони несли сумки, запаковані безакцизними тютюновими виробами. У сумках правопорушників знаходилось майже 700 пачок цигарок, які згодом передали співробітникам ДФС. У Тячеві у жахливій аварії загинув юнак. 20-річний мотоцикліст, житель села Руське Поле, на швидкості влетів у припарковану Татру. Він рухався в напрямку центра міста та раптом виїхав на зустрічну смугу. Від отриманих травм хлопець загинув на місці події. Наразі триває досудове розслідування. Спочатку жовтня до медиків із симптомами гострих респіраторних захворювань уже звернулося понад 2000 пацієнтів. Традиційно більшість зафіксованих хворих – це діти. Зараз, особливо з вересня, діти перебувають у класах, діти перебувають в садочках, в групах, тобто тісний контакт. І, звичайно, що створюються всі умови для поширення інфекції. Наразі спалахів грипу чи грипу в Закарпатті немає. Захворюваність на 13% нижче визначеного епідемічного порогу. Медики продовжують моніторити стан захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. 116 випадків захворювання на кір зафіксували на Закарпатті з початку року. За словами медиків, одна з основних причин поширення хвороби – відмова від щеплень. Більше про цю недугу та методи профілактики у наступному матеріалі. Пневмонія, запалення мозку, вушні інфекції, а в деяких випадках – смерть. Такими ускладненнями характеризується кір. Ліків від цього недугу немає. А перші симптоми можуть проявитися лише на 6-й день. Це висока температура, сухий кашель, збільшення лімфовузлів, пронос та блювота. Особливим симптомом є червоний висип по всьому тілу. Зокрема, на Одещині від кору уже фіксують 2 летальні випадки. В Одеській області померло 2 діток. Є пневмонії, які не відповідають на лікування нічим. Тобто можна вводити ліки, можна міняти ці ліки, а хвороба наростає, стан дитини стає складним, стає важким, підключаються на апарат штучного дихання і в кінці кінців дитинка, на жаль, помирає. Щоб вберегти дитину від захворювання, лікарі наполегливо радять не нехтувати вакцинацією.
Більше 60% хворих не мають жодного щеплення. 25% захворілих осіб мають в анамнезі одне щеплення. І тільки 5% осіб, які захворіли, мали в анамнезі два щеплення. Що єдиним можливим способом протидіяти цій інфекції є вакцинація, то я закликаю ще раз батьків свідомих провести щеплення своїм дітям. Та навіть і такі можливі ускладнення не мотивують батьків щепити дитину. На сьогодні в області понад 50 тисяч дітей без вакцинації. Це при тому, що вже цього року 111 неповнолітніх і 116 випадків хворіли кором. Тому що попередити спалах інфекції дітей, у яких немає жодного щеплення від кору, можуть не допустити до навчання. Рішення департаментом освіти спільно з департаментом охорони здоров'я, що якщо дитина не має жодної вакцини проти кору, вона з наступного понеділка не приймається в дитячий колектив. Тобто, щоб розірвати оці ланцюжки контактів, необхідно було зробити такі кроки. До слова, минулого року не було жодного випадку захворювання на кір. Попри нинішні цифри, ситуація в області відносно стабільна, запевняють медики. Щоб щепити дітей, Закарпаття наразі має 20 тисяч вакцин. Всі європейського зразка. При необхідності область отримає додаткові вакцини. Черговий меморандум про співробітництво підписали в Ужгородському національному університеті. Співпрацюватимуть представники вишу з Ужгородською міською радою. Які спільні проекти планують реалізовувати, розкаже Мар'яна Мартин. Ужгородська міська рада зацікавлена у співпраці з УЖНУМ. Про це на зустрічі з керівниками вишу повідомив мер обласного центру. Університет не може жити без міста, і місто не може жити без університету. Тому ми домовляємося, щоб спільно розвивати наше місто, спільно впроваджувати інноваційні проекти, які розробляються з допомогою студентів та науковців Ужгородського національного університету. Оце такі завдання, які ми ставимо перед собою. Спільне написання грантових проєктів, робота зі студентами, благоустрій територій біля приміщень вишу – і це тільки короткий перелік сфер, у яких може розвиватися співпраця, каже Богдан Андрієв. Керівники вишу переконані, співпраця може бути плідною, тим паче, що ресурсів та раціонально мислячих людей вистачає. У нас працює більше 2700 працівників. І хочу сказати, що в нас біля 14 тисяч студентів. Тобто, якщо підсумувати, це більше 16,5 тисяч осіб, які в значній степені визначають обличчя нашого міста. І я скажу, що це не найгірша частина нашого міста. Каже, це хороша мотивація як для викладачів, так і студентів, зокрема, і для міської ради. Між тим, керівники закладу відмітили, і досвід у такій роботі вже мають. Похизувалися, зокрема, прогресом у міжнародній співпраці. Наші студенти здобували практику під час перекладів на заходах міської ради. Дійсно, ми тепер готуємо дуже багато проєктів в рамках проєктів транскордонної програми. У нас масштаб такий – від Сполучених Штатів Америки до сусідніх держав. Ну а щоб не бути голослівними, завершення зустрічі підсумували підписанням меморандуму про співпрацю між УЖНУ та Ужгородською міською радою. Срібний мольберт стартував. Учасники конкурсу розділилися на дві групи і вже почали працювати. Хтось в Ужгороді, а хтось в Хусті. Сьогодні перший етап конкурсу, під час якого молоді художники повинні зобразити на своїх полотнах міський пейзаж. Детальніше з Ужгорода наші кореспонденти. Передати історичний дух Ужгорода з його величною архітектурою на полотно готується молодий художник з Будапешта Герго Банкуті. Тут він вперше, але за лічені дні вже встиг надихнутися міськими пейзажами. Власне, саме з цього жанру і стартує конкурс «Срібний мольберт». Я не впевнений, що саме я буду малювати і де саме. Але я вже маю декілька ідей. На роботу у нас всього 6 годин, тому доводиться швидко шукати цікаві місця. А їх у вас багато. Мені особисто дуже сподобалася архітектура міста з його маленькими та старими будинками. Але не архітектурою єдиною. Кольоровою гамою та лініями в абстракції художники перенесуть на полотно Ужгород експресивний. У кожному мазку пензля багато живих емоцій та яскравих тонів. Яскраві кольори, також лінії можуть бути, ну, все, що завгодно. Особливі технології для цікавої та цілісної роботи не такі вже й важливі. Потрібно тільки писати від душі. Передавати власні почуття та враження від міста над Ужем буде і молода художниця з Одеси Злата Шушман.
Первое, надо полюбить тот массив, который ты видишь. Это, ну, залог, что он хорошо получится. То есть если что-то тебя не удовлетворяет вот в этом пейзаже, то, скорее всего, что он у тебя не выйдет. Должно зацепить. Ну и для меня важно максимально передать отношение, состояние природы в данный момент. Під час першого конкурсного дня срібного мольберту художники буквально заполонили місто. Міський пейзаж у когось асоціюється з старовинним Ужгородським замком, у інших – з міськими вуличками. А когось зачарував Уж. Але вже завтра на учасників чекає другий етап конкурсу – портрет. Ювілейна виставка. В Ужгороді відкрилась персональна ретроспективна виставка творів живопису та графіки Емми Левацької. Художниця представила на суд глядача більше 30 робіт. Тож своїми враженнями від експозиції поділяться мої колеги вже за мить. Ювілейну ретроспективну виставку відомої закарпатської художниці, педагога та громадського діяча Емми Левацької відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури і побуту, з яким художниця протягом останніх 30 років активно співпрацює у різних сферах, розповідає керівник скансену. Ми з нею співпрацюємо не тільки як із митцем, народним умільцем, а як із педагогом. На базі музею нею проводилися і проводяться різноманітні лекції з питань народного мистецтва, естетичного виховання і так далі. Звичайно, що знаючи про її ювілей, ми не змогли відмовити. І Емма Романівна, звичайно, виставляється в виставкових залах нашого музею. Виставка присвячена 80-літньому ювілею художниці. Близько півсотні відвідувачів, які зібралися на заході, мали нагоду побачити більше 30 робіт живопису та витинанок. Ювілярка каже, бачить себе не тільки в цьому, але й в декоративно-прикладному мистецтві, а головне – в передачі своїх мінь підростаючому поколінню. У свої 80 Емма Левацька поповнила ряди членів Національної спілки художників України. Каже, це змушує її працювати ще з більшою відповідальністю. Це така етапова виставка. Я не хочу сказати, що це щось тут дуже унікальне. Обично завжди кожен художник проходить якийсь етап творчості своєї, і через деякий час йому хочеться показати свої роботи людям. Оце точно так же і я. Щось такого тут унікального, і ще не прийшов час, щоб я зробила усе упереді, як кажуть. Ну, але я сама собі зробила оцінку, я подивилася на ці роботи із сторони, тому що інколи роботи, які дивишся дома, воно одне й те ж, а коли поставиш їх в різну ситуацію, в різні обстановці, вони зовсім по-другому сприймаються. Привітати ювілярку та відвідати виставку прийшло чимало рідних, знайомих та шанувальників творчості художниці. Всі без перебільшення кажуть, Емма Левацька – унікальна людина. І робить такою її як професійна діяльність, так і ставлення до людей. Я думаю, саме головне, що Емма Романівна зробила, це направила тих діточок в майбутнє як творчих особистостей, відкрила їм свої таланти. І те, що вона сама художник, інколи художник замкнутий, працює для себе любимого, заробляє гроші, кує там. А Емма Романівна – широка душа. Ну, я дійсно давно знайома з її творчістю. Ну, повірте, що ці витинанки, якими, мені здається, крім неї на Закарпатті взагалі ніхто не займається, тому що ну, це не дуже так притаманно нашому краю, скажу так. Але то, що вона робить з цим папіром, ну, це просто, це фантастика. Всі роботи, представлені на виставці, охоплюють останні 10 років професійної творчості ювілярки. Однак на цьому вона не планує зупинятися та обіцяє ще на одну виставку нових робіт. «Укрзалізниця» планує розділити пасажирські перевезення далекого сполучення на 3 сегменти – «Комфорт», «Стандарт» та «Економ». За словами голови правління підприємства, поїзди «Комфорт» сегменту формуватимуться виключно із використанням новітнього рухомого складу, але на них діятиме відповідно економічно обґрунтований тариф. До послуг пасажирів будуть також поїзди «Стандарт» середньої цінової політики та «Економ» – соціальні, витрати на які перевізнику мають відшкодовуватися в держбюджету. В «Укрзалізниці» пояснюють, що така сегментація поїздів дозволить пасажирам робити свідомий вибір, залежно від побажання отримати такий рівень послуг, який відповідає категорії поїзда. З вірою у серці та молитвою на устах. Так радить жити іншим старожилка з Рахівщини пані Ілона. Днями жінка відсвяткувала свій 105-й день народження. Як вітали ювілярку, дивіться у сюжеті.
Місцеву старожилку в селі знає кожен. Знає та поважає. Пані Ілона завжди була привітна з іншими, такою залишається й донині. Свої 105 років святкує в колі найрідніших. Вони і діляться таємницею довголіття жінки. Не боліли, як ми. Вона таблетки в житті пили, вона не була до врачі. Як ми тепер вже всі ходимо до врачі. От станемо рано, всі боліть, а вона не боліли. Родина у пані Ілони велика. Дві доньки, син, 5 онучок та 8 правнучок. Раніше вона їм допомагала та підтримувала. Зараз вони віддячують їй своєю турботою та теплом. Тут онучки, і всі ходимо до неї, вона не важко. Тепер нема такі баби, щоб жили, як вона. Вона дуже добре, що працює всі до баби. Що живемо такий день, що ніхто не дає на старість, а вона вже все нормально, може жити. Зі сльозами на очах вітає сьогодні пані Ілону син. Радіє, що мама дожила до таких років, пригадує нелегке життя родини. Вона робила, сильно робила. Сильно. Вже ходила туди, там. Кормили нас. Осталося з троєм дітей. Нелегко було, нелегко. У 105 років жінка ще навіть цитує Біблію румунською мовою. Від народного депутата України Василя Петьовки у подарунок пані Ілона отримала телевізор та теплі привітання. Дозвольте мені щиросердечно привітати вас від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Бажати вам ще багато років життя, здоров'я. Дякую гарно за подарунок, за те, що не забуваєте. Бажаю вам здоров'я та щастя і прожити стільки років, як я. На Закарпатті встановили заборону на полювання благородного оленя. Саме у жовтні триває гон цих тварин. У Карпатах можна почути рев, який згодом переходить у рик. Так самець вишукує самку. На цей період у лісі обмежують будь-яку лісогосподарську діяльність. Також проводять роз'яснювальну роботу з місцевим населенням. Більше інформації у сюжеті Яни Шершу. У жовтні на території Закарпаття та й усієї України, де мешкають благородні олені, встановлена заборона полювання на диких тварин. Саме в цей час руді олені мають період реву. Самотні самці таким чином приваблюють самок. Зараз в цей період заборонено будь-яке відвідування цих місць для того, щоб не перешкоджати цьому їхньому періоду, який далі буде від цього буде мати чи збільшення, чи зменшення поголів'я оленя благородного у горах. Збуджені вони б'ють рогами в молоді деревця, ламають гілки, здирають кору. Тварини часто катаються по землі, мало їдять і під час гону втрачають 30-40 кілограмів ваги з своїх звичайних 160-300 кілограмів. Благородний олень в Карпатах водиться з давних давен. Взимку в горах вони зазвичай здійснюють тривалі сезонні переходи, оскільки шукають менш засніжені місця. Проте, зі слів лісівників та мисливців, ці тварини в період холодної зими 1998 року практично зникли території краю. І лише завдяки подібним заходам вдається поступово відновлювати їхню популяцію. Ми на кінець року, на початку слідуючого року проводиться інвентаризація, і ми тоді по слідах определяємо, коли вже є сніговий покрив, ми определяємо, яка кількість поголів'я є оленя, як і самця, самки. Якщо брати той період, це маємо період 20 років майже, то поголів'я, можна сказати, що збільшилося в 300-400 разів. У період гону оленів у лісі обмежують будь-яку лісогосподарську діяльність – рубки, чистки. Проведена також роз'яснювальна робота з місцевим населенням, яке в цей час активно збирає гриби щодо зведення до мінімуму відвідування лісу. У Вікіпедії визначилися з наймальовничішими світлинами України. У рамках фотоконкурсу «Вікі любить землю» визначили топ найкращих світлин природи України. Під час конкурсного місяця 356 учасників завантажили у Вікісховище понад 15 тисяч світлин, що зафіксували 1860 об'єктів природо-заповідного фонду нашої країни. Близько тисячі конкурсних світлин вже ілюструють статті у Вікіпедії різними мовами. Повідомляю, що автори 11 фотографій, що отримали найвищі оцінки журі. Всього за 5 років сфотографовано 40% об'єктів природо-заповідного фонду України, загальна кількість яких становить понад 8 тисяч. Конкурс цього року проходив у 36 країнах.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Енергоефективність, фінансове заощадження, сміттєвий сором – проблема району. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу і за те, що залишаєтесь в нашому товаристві. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось в наступних випусках.